На хабарі у 20 тисяч доларів затримали начальника льотної академії Олександра Чумака та посередника, його підлеглого, керівника училища Олександра Карауша. Сталося це зранку на виїзді з Кропивницького. Затримані вимагали гроші від директора приватної компанії за укладання договорів про співпрацю з академією. У разі відмови погрожували підприємцю знищити його бізнес. Неправомірні дії осіб кваліфіковано за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Після одержання всієї суми неправомірної вигоди чоловіків затримали правоохоронці. Наразі тривають невідкладні слідчі дії, вирішується питання щодо повідомлення затриманим особам про підозру та звернення до суду з клопотанням про обрання запобіжного заходу. Четверта ранку. Центральна вулиця Світловодська. Автівка влітає в бетонний люк, виїжджає на тротуар, врізається в магазин, збиває 27-річну жінку, яка стояла біля терміналу, та відлітає ще на декілька метрів. Свідки кажуть, машина їхала на шаленій швидкості. Ну, мій знайомий, якраз він людина пожила, він не спав, він сидів там на балконі, то він чув, як стартувала машина. Він не мені розказував, а розказував моєму сусіду, що машина набирала розгон такий, був в ранок тихо, і пішла вона як на форсаж. Вам, та потім такий удар, яке все затихло. Постраждала мама трьох дітей. Вранці вийшла до термінала поповнити картку. Після ДТП жінку привезли в лікарню в тяжкому стані. Лікарі кажуть, її травми були несумісні з життям. Привезли до реанімаційного відділення, але незважаючи на реанімаційні мероприємства, спасти життя їй не вдалося. Це мати трьох дітей малолітніх. На жаль, вона померла. Вже наступного дня в Ленінському суді водійці обрали запобіжний захід. На засідання її привезли в інвалідному візку. У суді Тетяна Вишневська запевняє, їхала з допустимою швидкістю. ДТП, яка сталася, лише нещасний випадок. Я їхала за скоростю 60 кілометрів. Я просто хотіла, виходить, на моїй стороні движення був ежик, перебігав дорогу. Я хотіла просто об'їхати. І виходить, як виїхала на полосу встречну, там не було ні машин, нічого. І я услышала потім тільки звук, як хлопок какой-то. І далі я вже пам'ятаю, як у мене просто, нижня часть тіла зажата в автомобілі, верхня, я влетіла, виходить, в своє стекло, двері свої, і як просто йшли іскри від машини, і крутила машину, і все, я більше нічого не пам'ятаю. Через ДТП водійки перелом гомілки та пальця ноги, а також закрита черепно-мозкова травма. Адвокат запевняє, що жінці не надали необхідну медичну допомогу. Лікарі відмовилися зробити операцію на нозі, а зламаний палець на іншій перемотали скотчем. Мені так холодно, відмовився медперсонал. Це просто було не те, що я не знаю, не діватися, а вони мене оскорбляли морально. Фізично, ще коли мені становилось плохо, я не знаю, то ли сознання теряло, то ли що, вони просто взяли і кинули мою ногу, яка сломана, об кушетку, щоб я прийшла в себе, потім так можна робити. Суд обрав запобіжний захід Тетяні Вишневській. Підозрювану триматимуть під вартою 2 місяці із можливістю внесення застави понад 340 тисяч гривень. Валентина Шиповал, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Громадське обговорення тарифу на проїзд у комунальному транспорті відбулося у Кропивницькій міській раді. Розглядалося питання збільшення вартості проїзду. Вартість квитка у тролейбусі хочуть підняти до 7 гривень, а проїзд у комунальному автобусі – до 8. А все через велику кількість пільговиків та чинне рішення Кабміну щодо перевезення пасажирів виключно на сидячих місцях. На громадське обговорення зібралося близько півсотні людей. Більшість підтримала підвищення вартості проїзду. Остаточне рішення буде приймати виконавчий комітет міської ради наступного тижня. Якщо ти їдеш, користуєшся тролейбусом або автобусом, це і чисто, це і безпека, це і графік додержання руху і так далі. Це не грязні вонючі маршрутки, які вже знущаються просто над нами за наші гроші. Тому в мене пропозиція така. Лвина доля затрат підприємства, а також компенсації – це перевезення пільгових категорій. При собівартості, фактичній собівартості майже 115 мільйонів гривень
За перше півріччя підприємство отримало збиток майже 30 мільйонів гривень. Проти 7 мільйонів збитків, які були зафіксовані в 2020 році за аналогічний період. Це дуже, знаєте, серйозна ситуація, це дзвіночок нам, і ми повинні реагувати. Громадськість, більшість якраз все-таки розуміє ситуацію стосовно того, що відбувається із комунальним підприємством. Іншого виходу, крім того, щоб піднімати тарифи, на жаль, немає. Другу дозу вакцини зможуть отримати жителі віддалених мікрорайонів 4 вересня у Кропивницькому. Пересувні пункти вакцинації працюватимуть на Олексіївці біля магазину «Смак» та на Арнаутово біля 33-ї школи. Всіх охочих отримати щеплення чекатимуть з 9 до 12 години. При собі необхідно мати паспорт. На перекриття внутрішньодворових проїздів біля багатоповерхівок скаржаться поліції містяни Кропивницького. Так, нещодавно в одній з місцевих спільнот у телеграм-каналі з'явилося повідомлення про обмеження руху по вулиці Пляжева. Тут багато дітлахів, а автівки часто на швидкості пролітають повз. Аби вберегти малечі від коліс, батьки вимушені вдаватися до такої міри, розповідає жителька одного з будинків Олена Верба. Вони не хочуть їхати по тій дорозі, яка для призначена для автомобілів. Вони їздять всі сюди, тому що тут немає ям. З дітками неможливо згратися, тому батьки самовільно встановили тут шини, поклали зверху каміння, тому що водії приходили, шини просто прибрали. Зараз там камінь, всі спроможні фізично його прибрати, тому ось так. У сусідніх дворах люди також встановили перешкоди для автівок, але заважають вони не лише проїзду легковим, а й швидким чи пожежним машинам. У патрульній поліції зазначають, таке самовільне встановлення карається законом. Згідно правил дорожнього руху, на проїзній частині забороняється встановлення предметів, що перешкоджають проїзду чи паркуванню транспортних засобів. За скоєння зазначеного правопорушення частиною 1 статті 139 КУпАП передбачено відповідальність у вигляді штрафу на громадян у розмірі 340 гривень або громадські роботи на строк від 30 до 40 годин. Коржову Костянтину Сергійовичу, фізичній особі-підприємцю, Олександрійський район, місто Олександрія. Кращих бізнесменів Кіровоградщини нагороджували у Кропивницькому. Урочистості присвятили Дню підприємця. В області понад 130 тисяч людей залучених у підприємницьку діяльність. Їх привітали представники міської та обласної влади. Дозвольте подякувати вам за створені робочі місця. Дозвольте подякувати вам за той внесок в економіку як Кіровоградщини, так і загалом держави. Дозвольте подякувати вам за те, що ви є соціально відповідальними. Я хочу побажати вам, щоб ви все ж таки ті прогнози, які у нас зараз невтішні є по коронавірусу, подолали і пройшли цей етап дуже міцно, і щоб не потерпали ніяких невдач. Серед нагороджених цьогоріч чимало жінок. Зокрема, Наталія Пташник очолює підприємство, що надає послуги у сфері альтернативної енергетики. Каже, подібні нагороди мотивують та заохочують. Я працюю в такій сфері, в якій я більше співпрацюю з чоловіками. І по-перше, коли ми тільки починаємо розмову або знайомство, то не дуже довіряють. Ось на мою думку, це ось такі неприємні моменти, але потім все проходить. Жінки, вони, на мою думку, більш активні в усіх сферах і, мабуть, більше не просто активні, а сміливіші брати на себе якісь зобов'язання і відповідальність. Грамоту отримала і Катерина Стерпул. Жінка працює в туристичному бізнесі понад 10 років. За цей час виробила власний підхід до вирішення труднощів. Слово «проблема» я взагалі вичеркиваю з свого лексикона. Є питання, є ситуації і є моменти, які треба вирішати. Тому все рішабельно, все можливо. Питання є, вони завжди були і є. Це життя. Тому рухаємося далі і вирішуємо питання. Найбільша складність – успіти все. Соєднити сім'ю, дітей, кар'єру, все вместе об'єднити. Це, мабуть, найтяжчіша задача. Після нагородження кращих підприємців Кіровоградщини привітали й артисти. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.
4 вересня істотних опадів не очікується. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме 15-20 градусів, вночі плюс 8-13 градусів. У Кропивницькому в день стовпчики досягнуть позначки 17-19 градусів тепла, вночі 9-11 вище нуля.